проєкт «Сузір'я злагоди» довгостроковий. Як розповіли працівники бібліотеки, розпочати вирішили з презентації національних костюмів. Изюминка, скажем так, нашего мероприятия сегодняшнего как раз именно то и является, что мы попытались не просто представить, скажем, историю и развитие костюма, чисто теоретический фактаж, но и попытались представить национальные костюмы как бы в реальности. Сьогодні зосередимося на національному костюмі. Сподіваюся, що це буде цікаво, оскільки дійсно кожного народу є свої перлинки, серед них і національний костюм. У своїх національних одностроях прийшли німці та поляки. Останні представили краківський костюм. Костюмы у нас краковских. Вообще в Польше очень. Каждый регион имеет свой костюм, они все есть, отличаются очень сильно. Но Краков долгое время была столицей Польши, и, в общем-то, в этот период как бы один из расцветов был Польши. Поэтому он наиболее такой показательный. Українське вбрання учасники проєкту показали у двох варіантах – традиційний та осучаснений. Гості заходу побачили автентичні сорочки. Вони зроблені майстрами за народними технологіями. Втім, це не просто вироби мистецтва, але й реальний одяг, який українці носили багато років тому. А от над створенням сучасного вбрання попрацювали студенти Миколаївської філії Університету культури. У дизайні своїх виробів використовували народні елементи та візерунки. Мы можем показать как целые коллекции, так и штучные индивидуальные изделия, обогащенные большим количеством ручной работы, разных техник декорирования. И вот сегодня как раз мы хотим поучаствовать именно со стороны вот украинского костюма. Студенти представили три колекції одягу. Національні елементи використали як у прикрасах, так у вишивці та розпису. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.